Проблем під час нинішнього опалювального сезону в Україні не буде. Запасів енергоресурсів країні достатньо, у тому числі газових, запевнив прем'єр Володимир Гройсман під час години запитань до уряду у парламенті сьогодні. Ну, а якщо виникнуть складнощі з регулятором, уряд реагуватиме оперативно, пообіцяв глава Кабміну. Коли знадобляться законодавчі зміни, урядовці звертатимуться по допомогу до депутатів. Я вже звик, і наша команда звикла працювати в форс-мажорних обставинах і в екстремальних ситуаціях. І хочу запевнити всіх українців, що ми пройдемо абсолютно нормально цю зиму. Країна готова, запаси енергоресурсів на належному рівні, в тому числі і природнього газу.